Вітаю вас! Сьогодні у нас практичне заняття, і це практичне заняття буде присвячено тому, що ви створюватимете власний бізнес-план. Так? Що ж таке бізнес-план? Бізнес-план – це документ, який регламентує, який описує всі головні аспекти вашої діяльності, те, чим ви будете займатися, ваше майбутнє підприємство, аналізує проблеми, питання, які можуть бути і виникнути, так? І способи, звичайно, що розв'язання цих проблем. Так? Якщо правильно складений бізнес-план, так, відповідає на запитання, чи варто, наприклад, витрачати ту частину коштів на якісь потреби підприємства, да, чи дасть вона прибутки, чи виправдається це підприємство саме себе, і так далі, тому подібне. Да? Ви більш детально ознайомитеся із вимогами, які стосуються вашого бізнес-плану, да, що це має бути і титульний лист, це має бути резюме, це має бути концепція бізнес-плану, так, план маркетингу, тобто як ви будете просувати це підприємство, значить, потім план виробництва, матеріально-технічне забезпечення, організаційний план, так, фінансовий план, потім ризики, які можуть виникнути у вашій діяльності, і, власне, ефективність ось цього проєкту. Так? І додатки, де можуть бути різні там таблиці, які пов'язані з календарними платежами та багато-багато чого іншого. Да? Отже, я бажаю вам наснаги, я бажаю вам вигадати власну класну ідею, яка дійсно допоможе, а може і в майбутньому заробити вам грошей, так, самостійно. Тому працюємо творчо.